На вулиці Зіньківській збудували новий спортивний майданчик. Але користуватися ним місцевим жителям не дають, бо на паркан повісили замок і ключів у людей немає. Всі відповідають, нема документів, не оформлені документи. І він вже оце скільки стоїть. Двоє дітей, які гралися поряд, отримали травми. Бо м'яч потрапив всередину майданчика і забрати його було ніяк. Тому довелося перелазити. Залетів м'яч і він поліз допомогти, щоб м'яч достати, то заліз, а назад не мог ніяк вилізти. Ми сказали, давайте поможемо перелізти, але він сказав, що я сам зараз спробую, і просто спригнув, і поранився палець. Перший просто стояв отак з рукою, у нього кров теж була, капала везде. Першому допомогли, там теж ми винесли там воду, спірт, це все одну руку помили і другу промили, а потім вже приїхала скора, перев'язала. Почали встановлювати майданчик ще рік тому. Спочатку ми були дуже задоволені, коли нашому двору приділили таку увагу і зробили капремонт, і доріжки, і майданчики. Але у нас залишилась проблема – це не відкрите футбольне поле. Обійшовся цей майданчик бюджету міста в 1 200 000 гривень, не враховуючи додаткових робіт. Якби ключі вже були передані, чому їх не віддають місцевим, або місцеві чому між собою не поділять, я ж не знаю. Я дав ключі, у мене ключі нету. В управлінні житлово-комунального господарства про відкриття майданчика кажуть таке. Майданчик доки зачинений, тому що по тому об'єкту там виникли допроботи і питання по технагляду. Я думаю, в найближчий час він буде функціонувати. Тобто доки допуск до нього неможливий. У випадку, якщо ж на майданчик є повністю всі документи і він готовий до користування, то обмежувати доступ жителів не можуть. Полтавське телебачення, ПТВ.